Итак, всім привіт, з вами Льошич. Сьогодні з боксером, як ми і планували, видався хороший погожий день, і ми виїхали на Чуднівську трасу для того, щоб моя задача була перевірити стан дороги, бо треба родичам їхати машиною, вони хочуть знати, в якому стані траса, які ями. Минулого року ви всі бачили той сюжет, коли я вертався з Любара, і ми бачили те дорожне полотно, в якому воно стані. Тобто одні ями, одні бугри і так далі. От. Особливо Чуднівський район прославився в цьому відношенні. От. Ну і сьогодні це я проїхав до Чуднова, їду назад. Знаходжуся біля села Турчинівка. От. Дуже гарна погодка сьогодні, дуже приємно прокататися, такий, як отримати позитивчик сьогодні. От. І разом з тим викатати боксера. От. Тому що, як в ці погожі дні, то вже більш-менш сезон відчувається. Бо перед цим ми бачили, скільки було дощі, скільки було похолодання. От, і зараз хмари якісь на небі є. От, передавали прогноз про те, що вони будуть десь в другій половині дня, але опадів не передбачається. Ну і слава Богу, ми з боксером гарненько проїхали. Десь, да, десь 70 йшов, десь 50, десь 40, десь об'їжджав, десь постійно приходиться клацати передачами. Зараз ми будемо їхати, я там ще в одному місці стану і покажу вам всі ями, які ніхто нічого не робить. Якщо в Бердичівському районі ще щось там трошки робиться, то в Чуднівському ми бачимо. І це все перша причина аварійності. От, не швидкісний режим навіть, не ще якісь, як кажуть, порушення навіть. От, а те, що не зроблена дорога так, як слід. От. І вночі, особливо хто їде, хто не знає траси, треба бути дуже обережним. От. Зараз у нас вже 12:36. Туди я доїхав, це було 12:10 на годиннику. Попив кави смачненької на зупинці Чуднові. І десь 12:15, можливо, десь так. Передишечка була невеличка. От зараз ми вже зупинились. Мотор не гарячий. Зараз на сонці, да, то мотоцикл і сидіння нагрілося. І все. От. Але мотор нормальний. Мотор себе добре почуває. Погодка така. Туди я їхав з вітерцем таким. Часто такі були навіть пориви. Невеличкий вітер, такого посильніше. І коли зустрічна машина йде вантажна, особливо фура, да, треба бути обачними з боксером. Він легкий мотоцикл. Близько не триматися до них, бо порив вітру разом з фурою зустрічною можуть вас знести з дороги. Тобто треба бути вкрай обережним в цьому відношенні. От, і виходить, я виїхав з Бердичева, виїхав у 11 годині. Це, вважайте, десь годину я їхав, годину до Чуднова, 40 кілометрів. Середня вийшла 40 кілометрів. Ще по городу десь хвилин 15 їхав. Я вже це відкидаю, цей час. Бо там такі вулиці, ясне діло, що розбиті. От, зараз ми будемо виїжджати і в тому місці, де ці ями, я ще зупинюся і покажу вам, щоб ви мали уяву, щоб ми мали таке представлення і були в курсі справи цієї. Ну що ж, до наступного репортажу.